Мати депутата за 600 тисяч гривень охоронятиме тролейбуси в Черкасах. 27 грудня комунальне підприємство «Черкасиелектротранс» уклало угоду про надання охоронних послуг із приватником. Щомісячний платіж складатиме 50 тисяч гривень. Про це з посиланням на систему «Дозоро» повідомляє видання 18.00. Відповідно до даних з Єдиного державного реєстру юридичних та фізичних осіб-підприємців, власником компанії є Надія Сухарькова, а директором – Інна Сухарькова. Остання до 2016 року значилась власником компанії. На той час вона була дружиною депутата Черкаської міської ради від партії ВО «Черкащани» Івана Сухарькова. Теперішня власниця компанії Надія Сухарькова, судячи з відкритих джерел, є матір'ю депутата. Окрім «Черкасиелектротрансу», ця ж компанія має в активі ще одну угоду з черкаськими комунальниками, а саме з «Черкаситеплокомуненерго», директором якого є депутат теж від ВО «Черкащани» Павло Карась. Вартість цієї угоди – 100 тисяч гривень.